вас до свого кабінету. Я коментую рішення дуже швидко і просто. Правда є, і з нею варто боротися. Так як я і минулий раз говорив, мені говорили, чи вірите вас, ваших журналістів, що я повернусь на посаду. Я говорив, що слова з Біблії, віра нас спасе. Тільки віра нас може спасти, і віра в майбутнє України, правду в Україні, те, що ті люди, які 11 березня зробили шабаш і незаконний переворот, тільки що суд довів, що це було незаконне рішення, нелегітимне рішення, що це був позор і клеймо на нашій області, яке змито сьогоднішнім рішенням суду. І я думаю, що Господь воздасть кожному по їм заслугам. Але я християнин, я звик кожному прощати їх, так що скоро і Великдень. Так. Тому тільки як суд візьму ухвалу суду, відразу приступлю до своїх виконання обов'язків, а це є наразі завтра 9 ранку. Чи готові, чи знаєте ви, можливо, інформацію, чи будуть подавати ваші опоненти в апеляції? Не знаю. А якщо будуть, то будете готуватися? Ну, звичайно. Що ж. Ми так, як і готувалися тут, ви бачите, яка підтримка була і громади всієї області, і адвокатів, і всіх непересічних громадян. А я вже не говорю про тих людей, які мені дзвонили зі всієї України, зі всіх районів, які під час роботи не могли приїжджати сюди, але мені сотні в Фейсбук писали, в e-mail писали, в SMS писали, сотні людей, я ще не бачив такої підтримки, можна сказати, правду на стороні мене, як голови обласної ради. Пане Володимире, виконання обов'язків, а юрист обласної ради зазначив, що рішення суду шукає себе на сесії обласної ради. Я такого нічого не знаю. Таких нюансів, таких... Ви не боїтеся, що депутати знову не проголосують? Ефемерної, видуманої такої процедури не знаю. Можливо, юрист не там працює, чи йому не варто вже там працювати, якщо він ефемерно таку процедуру видумав. Чи може він хоче своїм хазяїнам, яким він зараз служить, палку показати, то ми як тут показали, як правда на нашому боці, і там покажемо. Тобто ви переживаєте, в нас є юристи, які... Звільнення цього юриста обласної ради апарату? Ми будемо стояти на стороні правди. Будь ласка, склад ради лишається іншим. Ви передбачаєте, як може складно взагалі вам працювати з такою радою? Життя – це взагалі складна річ, але варто боротися, варто жити заради України. Пане Володимире, але власне суд не звільнив Олександра Корнічука, він не визнав це рішення про його обрання незаконним. Тобто виходить, що є два голови обласної ради. Як ви будете звільнити? Нехай юристи зараз виясняють це рішення. Нехай юристи ознайомлюються і виясняють це рішення. Дякую. Справедливий